Події, які розгортаються навколо Кременчуцької районної ради, сьогодні, на мій погляд, набули уже якогось абсурдного перебігу, оскільки на сайті неофіційного видання влади було опубліковане оголошення про те, що в Кам'яних потоках планується проведення чергового пленарного засідання позачергової сесії, яку скликають за ініціативою депутатів, і в порядку денному якого стояло переобрання голови Кременчуцької районної ради. Сюди приїхали депутати Кременчуцької районної ради, Полтавської обласної ради, для того, щоб попередити інших депутатів Кременчуцької районної ради про неможливість порушення закону, особливо в таких важливих питаннях, як існування представницького органу місцевого самоврядування. Сюди не приїхали частина депутатів, які були ініціаторами скликання цієї незаконної позачергової сесії. І ми отримали інформацію, що їх зібрали в офісі політичної партії «Довіра» в місті Кременчуці. І там вони перебували кілька годин зачиненими. І звідки вийшли? Під супроводом молодиків спортивної статури, які зчинили штовханину, бійку, нанесли тілесні ушкодження депутатові обласної ради. Що відбувалося під зачиненими дверима, на цей момент ми сказати не можемо. Я думаю, що ми дізнаємося про це, можливо, з публікацій у засобах масової інформації, можливо, з якихось офіційних документів, але це точно не було сесією Кременчуцької районної ради. І якщо після цих подій з'являться якісь документи, де буде написано, що переобрано голову, керівний склад районної ради, то ці документи точно не будуть легітимними, тому що вони приймалися в порушення всіх законів, які регламентують ці процеси в органах місцевого самоврядування. Не були запрошені всі депутати до участі в такому засіданні, не було скликано сесію відповідно до чинного законодавства, не було дотримано процедури виборів керівних органів голови та його заступника. Тому такі результати, звичайно, якщо вони з'являться, будуть оскаржені в судовому порядку. І сподіваємося на те, що все-таки закон і правда у цьому випадку переможе.